право разговаривать. Я разумею. Все, Свенс, коли вы молчите, это вы за свободную Беларусь. Это супер. Молодцы. Вот они, ребята, специально чекали. Мы специально чекали нас. Чекали, можно забыть у меня, что я с Украиной пусти. Что они, может, хочет поглядеть на будущее президента Республики Беларуси. Які будуть готуватися обов'язково. Я лічу, що дуже довго та справедливо Бога питати. І добре, і все, ви бачите, ваші нормальні хлопці. Я буду працювати в міліції. Мені так само, в нашій країні і нашій буде владі так само буде потрібна міліція, яка буде забороняти своїх громадян.